зловмисника, який 25 серпня у дворі однієї з багатоповерхівок завдав чоловікам 50 та 61 років смертельні множеві поранення, поліцейські затримали за 200 кілометрів від Одеси. Пошуки вбивці тривали 3 доби. Злочин стався на проспекті Добровольського. Про закривавлені тіла потерпілих до територіального відділу поліції сповістила місцева мешканка. Лікарі швидкої, яких також викликала громадянка, констатували смерть чоловіків. Причиною їхньої загибелі стали несумісні з життям ножові поранення. Зі слів свідків, смертельних тілесних ушкоджень потерпілі зазнали під час сутички з невідомим чоловіком. Люди нібито бачили, як між 3 громадянинами виник конфлікт, під час якого правопорушник дістав ніж та вдарив у груди спочатку одного, а потім другого, після чого втік з місця злочину. На його пошуки було орієнтовано особовий склад Суворовського відділу поліції та управління карного розшуку. 47-річного чоловіка було затримано в одному із сіл Миколаївської області за 200 кілометрів від Одеси. Зараз зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому оголошено про підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.